Оце вся політична демагогія і балаган направлені на одне – не працювати. Ми в бюджеті на переозброєння армії заклали спецфонд – 10 мільярдів гривень майже, да? З конфіскованих активів Януковича. Скоро буде 2 роки, як Янукович втік, через декілька днів. Активи його і його оточення арештовані, ніхто палець о палець не ударив, щоб їх вилучити. Я абсолютно спокійно інформую колег, що спочатку ми арештуємо активи Януковича в бюджет, забезпечимо переозброєння армії, а це 40 мільярдів гривень, забезпечимо соціальні витрати, а потім тільки дозволимо отой балаган, який зараз тут відбувається. Політичний балаган і політичне шулерство. Володимир Борисович, з повагою до всіх колег, інформую, закон 4057, з урахуванням всіх уже зауважень, яких тільки можна було, я дуже прошу від лиця своєї фракції, свого і нашого комітету, який одноголосно, до речі, підписав цей закон, внести на четвер. І інформую колег дуже переконливо. Спочатку ми приймаємо ці закони, а потім збираємо підписи, водимо хороводи, дудімо в дудки, надуваємо шарики.